То Маланка – це суто побутовий двіж. Це суто побут, це дід, баба, циган, чорт, ведмідь. Ірод, коза. Так, всякі такі штуки. І воно абсолютно не... Ну, візуально, якщо глянути, він дуже далекий від релігії. Ну, там якось Янукович був якогось року. І що, чого, власне, для мене воно таке цінне, бо ми вже цього року, це буде 15-й рік, як ми ходимо в Маланку. А це ти де ходиш? В селі в себе. А, о. Ну, в себе в селі. Коли ми починали тільки, то це було так, це було трохи соромно серед нашого покоління, бо... Ну, якщо ти ходиш в Маланку, це сприймається, що ти, тобі треба гроші, ти бідний. І, ну, от як таким чином це сприймалося. Але зараз це вже шоу. Зараз це вже дуже круто. Маєш нездорові схильності до придягання в костюм жінки. Ну, таке щось. І раніше, типу, щоб ми пішли до однокласників, наприклад, там навіть помаланкувати. Ні-ні. Типу, стидались. Так, було дуже стидно. І такий якийсь глобальний встид. Він був по всьому селу, і це покоління трошки, ну, вже змінилося. Губило цю всю штуку. І ми почали з хлопцями ходити, з моїм другом Андрієм, ми вперше вдвох в 2007-му, здається, чи 2008-му. Типу, скільки років мали? 2008 рік, це 11 років. Угу. І ми пішли маланкувати, ми переодягнулися, вдвох ходили, на наступний рік нас вже троє. Mm-hmm. Там, на наступний четверо, п'ятеро, шестеро. І так дійшло, що минулого року нас було 50 людей.